Київ завжди був центром кораблебудування Російської імперії і Радянського Союзу. Тут виготовляли рибацькі судна, ракетні катери, крейсери, підводні човни і всі радянські авіаносці. За роки довоєнних п'ятирічок місто виросло в промисловий центр з 40 підприємствами союзного і республіканського значення. Ці підприємства виготовляли більш ніж 1000 видів продукції. 17 серпня 1941 року гітлерівські війська окупували місто Миколаїв. Фашистські загарбники надавали великого значення Миколаївському генеральному округу, його розвиненій суднобудівній промисловості з важливим морським портом на півдні України та багатими сільськогосподарськими районами. Вони покладали чималі надії на швидке відновлення суднобудівної промисловості як могутнього засобу для господарства на Чорному морі і для проведення операцій по захвату Кавказу. Частині суднобудівельників довелося працювати на своїх заводах в інтересах Третього рейху. Інша частина була евакуйована на північ та схід Росії. Жахливі зміни торкнулися кожного, особливо це стосується близько 25 тисяч миколаївців, які були вивезені на примусові роботи до Німеччини. Серед них були також фахівці, призначення яких полягало в будівництві бункерів та суден переважно воєнного значення. Робочим місцем таких фахівців виявилося місто Бремен та, зокрема, об'єкти стратегічного значення бункер укриття «Валентин» та «Хьорнісе». До сьогоднішнього дня українські джерела містили катастрофічно мало інформації про долю миколаївських остарбайтерів. І тільки нещодавно історики та наукові працівники Інституту історії, політології і права Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського провели чималу роботу, про що свідчила конференція в стінах Миколаївського національного університету. У нас розпочалася дуже цікава співпраця з колегами з міста Бремена. Це і Бременський університет, і ряд наукових установ, зокрема такі як бункер «Валентин», і ряд місцевих організацій, істориків, краєзнавців. Суть нашого дослідження полягає у вивченні історії військових об'єктів, в тому числі конкретних доль людей, тобто мікроісторій наших земляків, які працювали на території цих об'єктів. Ця робота розпочалася ще з попередньої домовленості, яка була отримана у Японії в минулому році, коли ми зустрілися на міжнародному конгресі, познайомилися із доктором Ульріке Хун і домовилися про початок такої співпраці, зокрема про ряд наукових семінарів і про дослідження всіх цих фактів. Співпраця продовжилася приїздом до Миколаєва цілої делегації з Бремена, декілька викладачів та 18 студентів. Семінар пройшов успішно на базі навчально-наукового інституту історії і права, який тривав декілька днів, де були презентовані перші результати спільних досліджень. Німецька сторона розповідала коротко історію цих об'єктів, а наші студенти розповідали і презентували ті архівні документи, які були знайдені впродовж минулого року. Сегодня выступает Анатолий, и он представляет материалы, которые он в течение прошлого года со своими студентами здесь уже в Николаевских архивах открыл для нас, и он будет это передавать в наш музей «Бункер Валентин». В общем, продолжается этот процесс как бы поиска материалов, и я, конечно, понимаю, что наш приезд – это тоже большой импульс и мотивация продолжать этот поиск материалов. Після цього, будучи вже в Бремені, миколаївські історики самостійно дослідили шляхи остарбайтерів. Під час візиту було відвідано такі відомі об'єкти, як бункер «Валентин», місця пам'яті колишнього концтабору «Барен-Плат», містечко «Шваневеде», де знаходилися табори «Хайткемп-1» і «Хайткемп-2». Багато із жителів Миколаївщини працювали саме в цій місцевості. Бремен займав важливе місце серед військового керівництва – Військово-морських сил Третього рейху.
Тут знаходився ряд відомих суднобудівних заводів, які будували підводні човни. Оскільки Німеччина покладала великі надії на підводний флот, що в певний період Другої світової війни досить успішно діяв проти союзних армій. Саме в Бремені, Гамбурзі та інших містах будувалися ряд новітніх на той час підводних човнів, які планувалися зводити дуже короткий період. Зокрема, бункер «Валентин» мав кожні 2,5 доби випускати новий підводний човен, який би зміцнював потужність Третього рейху. Більшість із них належала військово-морським силам, це «Крікс-Маріне», і тут було задіяно дуже велика кількість різних будівельних фірм. Звичайно, для чорнової роботи нацистам потрібна була дешева робоча сила, яку залучали із окупованих територій, в тому числі з України, і, зокрема, з регіону Миколаївщини. Оскільки Миколаїв в ті часи був центром суднобудування, велика кількість спеціалістів залишилася неевакуйованими в 1941 році. І сьогодні навіть є документи, які свідчать, що німці проводили аналіз, в ході якого з'ясували, що на підприємствах Миколаєва залишилися неевакуйованими декілька тисяч фахівців саме суднобудівної сфери. І їх варто залучати на роботи до Третього рейху. Не дивлячись на досвід та вміння миколаївських кораблебудівельників, переважна кількість із них залучалася до тяжкої чорнової праці – побудова бункера, риття окопів, побудова бараків для остарбайтерів. І коли дослідники сьогодні знаходять в архівах прізвища цих людей, виявляється, що більшість наших земляків у професіях значиться як працівники Миколаївського заводу 61 комунара або заводу «Андре Марті», нині Чорноморський суднобудівний завод. Також велика кількість саме жінок залучалися на ці примусові роботи. Деякі документи свідчать, що чимала кількість працівників були 15-16-річними підлітками і своє повноліття зустрічали в Німеччині, будучи в цих таборах. Неважко здогадатися, який спосіб життя вели та якою їжею задовольнялися остарбайтери. Щоденний раціон – в день приблизно 200 грамів житнього хліба, який складався з муки та дерев'яної стружки, а також близько півлітри рідини, яку називали баландою. Таке харчування часто призводило до смерті полонених від голоду. Доля частини цих остарбайтерів непроста, адже відомо, що на кожного остарбайтера, який був на території Німеччини або союзних країн, заводилася окрема так звана фільтраційна справа. Кожен з них проходив допит контррозвідкою СМЕРШ. І ці документи по сьогодні зберігаються в архівах, які слугують величезним джерелом цієї ще маловивченої тематики. Бункер підводних човнів будувався в 1943-45 роках, зведений на річці Везер. Призначався для збірки секцій підводних човнів типу 21, які доставлялись з заводів, а також для захисту споруджуваних субмарин від повітряних нальотів. 27 березня 1945 року був сильно пошкоджений бомбардуваннями британської авіації і не відновлений. Зберігся до наших днів. На початку 1943 року був складений проект гігантського складального заводу, цілком розташованого в укріпленому бункері. Бункер, який отримав кодову назву «Валентин», передбачалося побудувати на річці Везер поблизу Бремена в глибині Німеччини. Передбачалося, що подібний комплекс, з'єднаний залізничною мережею, будуватиме субмарини з виготовлених підприємствами секцій, а також зможе підтримувати темпи спуску на воду підводних човнів незалежно від ситуації. Величезний бункер мав довжину в 426 метрів, а в найбільш широкій частині – 97 метрів і висоту до 27 метрів.
Середня товщина даху становила 4,5 метри, але в окремих частинах доходила до 7 метрів за рахунок додаткових підсилень. На будівництво бункера планувалося витратити до 500 тисяч кубічних метрів бетону. У середині бункера розміщувалися 13 окремих складальних блоків, в кожному з яких послідовно виконувалася одна зі стадій процесу складання субмарини. Доставлені з заводів секції з'єднувалися конвеєрним методом. Човен, який збирався, переходив з блоку в блок. Передбачалося, що бункер, незалежно від тяжкості бомбардувань, зможе до квітня 1945 року здійснювати збірку трьох субмарин новітнього типу 21-го в місяць. До серпня 1945 року передбачалося вийти на проектний темп і спускати на воду по 14 субмарин на місяць. Ці показники ніколи не були досягнуті. «27 березня 1945 року англійські військово-повітряні сили атакували район бункера. Вибухи гігантських бомб в товщі бетону спричинили масштабне обвалення уражених ділянок даху бункера. Майже 1000 тонн уламків впали в розташовані нижче цеха. Незабаром після цих нальотів роботи над бункером були припинені. Вважається, що більше 6 тисяч робочих загинуло під час будівництва. Більше, ніж всі втрати населення сусіднього міста Бремен від бомбардувань за весь час війни. На цей об'єкт, бункер «Валентин», працювало ряд таборів. Цей об'єкт тривалий час залишався невивченим. Німецькі колеги почали його вивчати з 2011 року і на місці цього об'єкту почали будувати музей-меморіал на вшанування жертв нацистських концтаборів. Сам музей відкрився в минулому році восени і розпочав свою роботу. Більшість екскурсій, вони є безкоштовними для всіх бажаючих. Там велика кількість школярів. Наскільки знаю, в цьому році буде делегація з України школярів, яка приїде саме на літній такий табір, де вони будуть вивчати всі ці матеріали. Варто сказати, що після війни цей об'єкт спочатку належав союзним арміям, та, тобто в зону окупації, в яких він входив. Але коли Німеччина об'єдналася, цей об'єкт також належав уже Бундесверу. І цей об'єкт тільки декілька років тому був переданий саме з власності німецької армії на баланс, якщо так можна сказати, міста Бремена. І відповідно, що утримується цей музей на державні кошти саме з місцевого бюджету. На території Бремена знаходиться також ще один цікавий об'єкт – це бункер Хорнесе. Він також сьогодні зберігся. Також є фотографії цього місця. І, як показують наші архівні документи, велика кількість людей також працювала на цьому бункері, на будівництві цього бункеру. Переважна більшість працювала на заводі «Агавезер» і інших його підрядних організацій, тому що вони були розкидані і в передмісті Бремена. Переважна більшість людей працювали з слісарями і працювали на зборці окремих деталей підводних човнів. В архівних документах це чітко фіксується, в фільтраційних справах наших колишніх репатріантів, де вони вказують, що вони працювали на зборці підводних човнів, або де чітко написано, що вони будували сухі доки на річці Везер. Тобто доки – це саме ці бункери, які збереглися до нашого часу. Расова ідеологія нацистів передбачала, що вест-орбайтери, якщо так можна сказати, до них ставлення трошечки було краще, їх на роботу возили транспортом, вантажівками або залізницею. Наших остарбайтерів переважній більшості ганяли пішки кожен день на ці об'єкти. Звичайно, робота була дуже тяжкою, тому що всі прекрасно розумієте, що таке цементне будівництво, ніяких захисних засобів не було. І, наскільки сьогодні відомо, понад 6 тисяч людей, які працювали на будівництві цього об'єкта, загинуло взагалі. Тобто вони похоронені в різних кладовищах, це окрема тема для дослідження. Значна кількість людей змогла пережити перебування в концтаборі. Однак не зразу їм вдалося повернутися на Миколаївщину. Половина працівників, звільнених із німецьких концтаборів, направлялися на працю на Уралі, де в післявоєнні роки застосовувався інший вид
примусової праці, який вже використовувала радянська влада. А також направлялися на військово-морські об'єкти, де використовувався їхній досвід, здобутий під містом Бремен. Під час поїздки і перебування в цьому році в Бремені і зустрічі у такому невеличкому музеї, який називається «Барак Вільгеміна», він знаходиться на території містечка Шваневеде. Саме в цій місцевості знаходилися колишні табори «Хайткам-1» і «Хайткам-2», де працювали наші миколаївці. Нам вдалося з групою студентів Інституту історії права знайти чимало документів, це листи, інші свідчення, які підтверджують, що ці люди перебували саме в цих таборах. І під час такої приватної розмови вдалося з'ясувати дуже цікаву деталь. Зокрема, німецькі колеги не знали, яка частина цього табору була для наших остарбайтерів. Скільки років вони досліджують цю проблематику, але, на жаль, вони не знали цю особливість. Ті документи, які я презентував, які ми збирали для книги пам'яті, підтвердили той факт, що саме в західній частині цього табору знаходився бараки для наших остарбайтерів. Зокрема, в архіві вдалося знайти листи наших остарбайтерів, де стоять печатки з цього табору, де зазначена назва цього табору «Хайткам-1» і зазначені бараки номер 31-32. Документи, які були зібрані миколаївськими дослідниками, підтвердили той факт, що саме в західній частині цього табору знаходилися бараки для наших остарбайтерів. Зокрема, в архіві знайшлися листи в'язнів миколаївських концтаборів, на яких зазначається назва таборів – «Хайткам-1» і «Хайткам-2», і зазначені бараки номер 31 і 32. Під час розгляду схеми цього табору ми таким чином і з'ясували. Німецькі колеги якраз були дуже вражені, саме що їм нарешті вдалося локалізувати саме ці бараки і дізнатися, де проживали не росіяни, а конкретно українці. Тому що одна із головних проблем, що більшість вихідців з Радянського Союзу у німецьких документах значиться як русіше, тобто росіяни їх особливо не ділили. І лише по документах, по даті, по місцю народження ми можемо локалізувати цих людей, що вони родилися в Україні і, зокрема, в Миколаївській області. Отже, висновки співпраці миколаївських дослідників дадуть можливість родичам загиблих на примусових роботах в Німеччині нарешті дізнатися про долю своїх рідних.